кажуть, на Дакарі доїхати – це вже перемога. Ми доїхали, да? В третій раз поспіль, я думаю, що це звичайно результат. Тому доїхав, молодець, задоволений. Планували попасти в десятку, не попав, незадоволений. Дакар штука складна і, звичайно, фінішувати на ньому, і було багато дуже думок, з ким я спілкувався, з іншими спортсменами, хто їхав, що Дакар цікавий, Дакар складний. Чесно, як для мене, цей Дакар був самим простішим і самим легким за всі мої виступи на Дакарі. А легкий Дакар нам трошки не на руку, я пояснював чому, тому що чесно, об'єктивно, я знаю свої сильні, слабкі сторони. Я не самий швидкий і, напевно, не самий талановитий і не самий майстровитий пілот. В мене є якісь сильні сторони. Я думаю, що витривалість, певний досвід, знання їзди в піску – це мої сильні сторони. І, відповідно, легкий, швидкий Дакар – це якраз не на мою руку. І я очікував, що Дакар буде складний, згадуючи всі попередні Дакари і ті місцини, де ми проходили, звичайно, я очікував набагато складніших дюн в Перу. Я очікував дуже цікавих складних ділянок в Аргентині. І я очікував цікавих дюнів в Копіапо, в Чилі. На жаль, Перу, як на мою думку, був дуже легким. Складного піску я там не побачив. Аргентина, два дні були зрізані, ви це знаєте, якраз був зрізаний той день Фіамболі, який міг бути переломним в нашому виступі на Дакарі, тому що ми початково ми виступали, стартували потихеньку, з величезним запасом, і це, в принципі, було стратегічне завдання на цей Дакар. Ви знаєте, що минулий весь рік ми виступали на продакшені, це зовсім інші швидкості, ти їдеш трошки повільніше, чим на Т1, але на Т2, на продакшені ти повинен їхати обережніше і допускати менше помилок. Відповідно, я розраховував на те, що це нас підсилить, це дозволить мені зберегти автомобіль на другу половину, поступово звикаючи до автомобіля, звикаючи до траси, нарощуючи швидкість, і коли якраз конкуренти будуть втомлюватися, це дозволить мені дуже швидко підніматися в рейтингу. На жаль, цього не сталося,